Добрий вечір. В ефірі телекомпанії СТВ. Як завжди, цей час. Програма «Добрий вечір». Нашого гостя сьогодні Вікторія Москаленко, голова Миколаївської обласної ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Вікторія Вікторівна, раді вітати вас у нашій студії. Навзаєм. І, власне, почнемо те, що називається, спочатку. Як настрій після відпустки? Дуже гарний, багато енергії працювати, так що одразу включилася в роботу з понеділка, є про що розповісти громаді. І... Ми бачимо, як починалася ваша відпустка. Вона починалася на протестній акції під судом у столиці, акція на підтримку екс-президента України Петра Порошенка. Так, я була на цій акції як громадянин України, як... патріот України, щоб, по-перше, сказати ні політичним репресіям, тому що фактично я розуміла, що сьогодні Порошенка, дійсно на нього йдуть політичні репресії на всеукраїнському рівні, а я стала жертвою таких репресій на регіональному рівні. Тому я не могла не підключитися до цієї акції і ще раз нагадати всім людям, в тому числі, які сьогодні негативно ставляться до президента України. За що ж я вийшла? Я вийшла за те, що саме Порошенко казав про те, що повинна бути державна єдина українська мова. Саме Порошенко піднімав армію, і саме Порошенко зробив так, щоб ми отримали Томос, про який мріяли більше 300 років. Тобто і ці базові речі, вони ж то й залишилися, і ми сьогодні за них же також всі воюємо. Тому я й хотіла сказати людям, які сьогодні негативно ставляться, а що було неправильного в діях Порошенка? Про мову, я думаю, що ми ще до цієї теми повернемося. І кожен з нас з вами, навіть в побутовому житті, я розмовляю і російською, намагаюся українською, десь англійською навіть. Але я хочу, щоб мова лунала повсюди. І цей меседж нам саме Порошенка впровадив, і він за нього боровся. Армія. Я в 2014 році розпочинала працювати головою адміністрації. І я знаю, що коли до мене прийшов військовий комісар, котрий сказав: Вікторія Вікторовна, у нас нема батареї, зняти батареї з приміщення, у нас нема аркуша, де можна було щось написати, і прийшов і просив допомоги. І ми розпочали збирати по крупицям і знову відновлювати військомати. І я просто свідок цих всіх подій. І ті, хто мене будуть закидати, чого я поїхала підтримати Порошенка, то давайте біографічну довідку візьмемо, як ми розпочинали, а де були ви. Тому я розуміла, що з одного боку моя позиція тверда і незмінна, вона багатьох, можна сказати, і дивує, і десь... не подобається, тому що багато хто, вибачте, здувався, багато хто позицію свою змінював. І, в принципі, я скажу чесно, що я це не те, що Порошенка, я маю якісь з ним стосунки, чи якийсь там бізнес-проєкт, це все повна нісенітниця, коли люди про це кажуть. Це особиста моя позиція. І навіть якщо Порошенка свою позицію змінить стосовно України, моя позиція ця залишиться. Тому тут ми однодумці з Порошенка, якраз і я показала, і багато було дуже миколаївських однодумців, багато людей, які саме зараз доєдналися до Європейської солідарності, до партії, яку очолює Порошенка, до нас, до патріотів, тому що навіть які були десь думки посередині, що можна не так радикально ставити, але вони зрозуміли, поки ми не будемо саме себе означати як нація, ну просто не буде майбутнього. Тому позиція моя незмінна. Я і далі буду підтримувати цей рух. Слава Богу, що сьогодні ці справи на цей час завершені, вони юридично були програні, і ми це розуміли одразу. Стосовно вас? Стосовно Порошенка. Угу. Тому ось така позиція моя. А стосовно мови, ну от, в принципі, у нас спочатку анонсувалося на 16-те, але там буцімто відтерміновано на 17 липня розгляд Верховною Радою, там уже в певній частині змін до закону про державну мову в частині викладання, кількості годин, які викладаються так, в школах. Україні, да, в школах безпосередньо. Ну і, наприклад, в Миколаєві тут українські патріоти планували вийти в середмісті, в центр міста, на головну площу і заявити свою позицію, закликають Верховну
Верховну Раду. Тарас Кремінь, омбудсмен мовний, закликає Верховну Раду також відкласти цей розгляд. Що ви думаєте з цього приводу? Я теж сьогодні приготую звернення своє, як від голови обласної ради офіційне. Мої колеги Львів, Тернопіль взагалі збирають позачергові сесії. Я розумію, що, напевно, достатньо буде моєї позиції як голови представницького органу. Я абсолютно проти цього закону. Я скажу так, зараз не згадаю, хто сказав, війни виграють священники і вчителі. Тому, якщо в школах у нас знизиться рівень надання освітніх послуг українською, то вважайте, що ми просто дійсно будемо програвати війну Росії. Я скажу так, що сьогодні моя мала, якій 2.5 роки, теж розмовляє, ми намагаємося з нею розмовляти українською. Так, у мене є в побуті багато російськомовних друзів, рідних, звісно, але я хочу сама вчитися, я хочу, щоб вона лунала в школах, в садочках. Ви знаєте, я скажу так, я не сприймаю сьогодні пісні російською мовою. Я не сприймаю, я одразу перемикаю радіо там, чи десь якомусь кафе. Я не розумію, як може дійсно сьогодні при, якщо б не було б війни, це питання, ну, взагалі там досугу, але якщо сьогодні війна і дійсно наші хлопці продовжують війну, це моя особиста позиція. Тому так життя сьогодні поставило такі умови, що ми повинні вийти проти цього законопроекту. Я взагалі не знаю, як його зареєстрували, і у мене обурення і до представників Верховної Ради, і до керівництва, навіщо його реєструвати і робити таким чином самим розкол, як кажуть, розкол суспільства. Розколу не може бути. Українська державна, вона повинна бути в державі на 100%. Ви хочете розмовляти іншими мовами, будь ласка, вивчайте. Розмовляйте вдома, розмовляйте в вашому побуті, але є державна мова. Я коли розпочинала працювати юристом, у нас ще такого не було, щоб державна мова так лунала в побуті. Але всі вже юридичні моменти, всі судові справи я почала вчити прямо там, це 2000-ні роки. І нормально навчилася. Тому технічна, юридична мова, вона вже тоді, я її володіла на 100%. Є ще декілька питань, які стосуються певних сторін життя безпосередньо Миколаївської області, міста Миколаєва. Почнемо, напевно, з медицини. 13 липня відбулося засідання бюджетної комісії Миколаївської обласної ради. І там, туди вже за такою сумною, скажімо так, традицією, прийшла керівник обласної інфекційної лікарні, і вона знову сказала про те, що медичному закладу не вистачає коштів для того, щоб виплатити заробітну плату медичним працівникам. Звернулася до обласної ради по допомогу. Ну, там виникла певна дискусія, як ця колізія розв'язалася чи ні? Дивіться, колізія на даний момент розв'язалася не на 100%. Єдине, що я була присутня на цьому засіданні, і одразу в мене виникла думка, що раз ми направляємо кошти, які сьогодні є неосвоєні, на співфінансування швидких карет швидкої допомоги. Раз ми направляємо ці кошти на підтримку закладу дитячого санаторію, де теж незрозуміла позиція по фінансуванню з держави, то тоді давайте ці кошти направимо сьогодні і на заробітну плату інфекційної лікарні. І одразу виникла ця пропозиція, яку дуже активно підтримали всі депутати. Я дякую депутатам бюджетної комісії. І ми одразу цю напрацювали рекомендацію, сьогодні, до речі, відправили на голову ОДА Стаднєка. Сподіваюся, що вони її виконують. 5 мільйонів гривень ми направляємо. Це частково те, що просила Федорова, головний лікар, на заробітні плати. Але в чому взагалі проблематика? Що президент Зеленський озвучив, більш того, був створений цілий як фонд по боротьбі з коронавірусом державний, там було близько 90 мільярдів гривень, що саме ці гроші будуть направлятися в тому числі на надбавки лікарям. А вийшло таким чином, що держава не сплачує ці обіцяні надбавки. І звісно, що приходить до нас головний лікар, тому що ми є власниками цього закладу. Тому фактично, якщо брати, то необхідно
щоб держава дотрималась тих обіцянок, які були проголосовані в законі України по боротьбі з коронавірусом, що 300% надбавок отримують всі лікарі, які задіяні в боротьбі з COVID-19. Так як цього не відбувається, очільник лікарні приходить до нас. Тому ми тут працюємо, обласна рада і місцевий бюджет, скоріше як швидка допомога. Ага, якщо держава не дала, давайте ми це питання зараз будемо намагатися закрити. Питання відкрите, глобальне питання відкрите. Тому ми чекаємо, що НСЗУ виконає свої обіцянки і пакет COVID, як казали, він буде профінансований, в тому числі на надбавки лікарям. Поки що частково за липень ми питання вирішили. Ну тут можливо ще в прив'язці, власне, і в цій студії також ви озвучували таку думку, що обласний центр міста Миколаїв, бюджет міста Миколаєва також має долучитися, або було б непогано, щоб долучився до підтримки обласної інфекційної лікарні в частині фінансування заробітних плат. Міський голова коментував цю ситуацію, і він сказав, що обов'язково, що міська рада обов'язково розгляне офіційне звернення обласної ради, якщо таке звернення буде. Коли таке звернення може з'явитися? Звернення, так, якраз ми направимо це звернення по результатам нашої комісії, що дійсно коштів не вистачає. Є нове звернення від Федерви, і вона озвучила, що необхідно до кінця року, якщо виплачувати всім надбавку, близько 30 мільйонів гривень. Ми про це казали вже. Тому якщо ці 5 мільйонів гривень зараз надійдуть за липень, то фактично все одно ця сума залишається невирішеною. Звернення обов'язково підготуємо і направимо найближчим часом. Також на цій же комісії були перерозподілені кошти на підтримку ще 5 інших медичних закладів в області, які також знаходяться в непростій ситуації в зв'язку з подальшою реалізацією медичної реформи. Про що йде мова? Значить, йде мова також про те, що ми направили гроші на санаторії дитячі, про які багато теж чули, багато було і пікет навіть був під обласною радою. Ну, ми ж розуміємо, що ця ситуація повинна якось, ну, вирішуватися на національному рівні. Так, звісно, рівні. Ви правильно означили. Тому що на національному означили. Рівні, в принципі, йде там мова про десятки таких закладів. Так, на національному рівні, в принципі, це ті ж заклади є. Це заклади, які надають допомогу в психічному стані здоров'я, це наші психлікарні, також це лікарня, яка навіть, як раніше була назва, туберкульозний диспансер, це також госпіталь ветеранів, це дитячий реабілітаційний центр, там два у нас санаторії об'єднані. Тобто ці заклади, які, в принципі, це рівень всієї України, що вони недофінансовані в зв'язку з тим, що нема тих послуг, які можна законтрактувати. Тому була обіцянка і обіцяли, що саме ці заклади будуть мати перехідну можливість фінансування. Я, до речі, вчора дивилася, що є така постанова уряду в проєкті, треба підвірити, чи є вже конкретні дії від уряду, що цим закладам робити. Ми поки що робимо що? Знову ж таки, це, як я означила, швидка допомога. Ті кошти, які сьогодні є неосвоєні в обласному бюджеті, це місцевий бюджет, ми перенаправляємо і рятуємо ситуацію в плані заробітних плат, в плані закупівлі деяких ліків, які сьогодні не можуть бути законтрактовані. Тобто поки що це навантаження саме місцевого бюджету. І також ситуація по госпіталю, щоб одразу цю тему прояснити, що ми всі за те, щоб госпіталь був збережений. Але ми розуміємо, що необхідний зовсім інший підхід до його існування, до його фінансування. Тому що реформа передбачає що? Що гроші йдуть за пацієнтом. А якщо сьогодні в госпіталі у нас атошники, да, і атошник фактично людина, яка воювала і ветеран війни, він може користуватися послугою в будь-якій лікарні, то тоді виникало питання, а яку послугу буде надавати госпіталь? І для того, щоб цих не було якби паралельних видів послуг, і щоб, скажімо, гроші оптимізовано і цільове використання було, необхідно розрізнити ці всі позиції. І якщо ми зберігаємо госпіталь, то з яким видом послуг? Розумієте? Тому що якщо, наприклад, не дай Боже, у людини, ветерана війни, у нього серцеве захворювання, то все одно він піде за допомогою в нашу обласну клінічну лікарню. І там будуть надавати ці йому послуги. Тобто цей спектр
необхідно вирішувати на державному рівні. До цього часу ми не бачимо ще конкретних пропозицій від держави. Міністерство охорони здоров'я поки начебто працює над цією концепцією. Був указ чи постанова Верховної Ради, що нічого з госпіталями не робимо в плані скорочення. Так, окей, ми не робимо в плані скорочення, але де пропозиція, як вони будуть в системі охорони здоров'я України і регіонального рівня, розумієте? Тобто, якщо госпіталь покладається тільки на місцеві бюджети, тоді це одна програма. І я розумію, як нам працювати. Нам розробляти програму підтримки пільгових категорій людей, а це ветерани війни, це ветерани інтернаціоналісти-ліквідатори наслідків Чорнобильської аварії. І ми тоді розробляємо цю програму, і тоді вже фінансуємо. І тут, вибачте, ми залучаємо вже і місцеві бюджети, тому що ми розуміємо, що обласний бюджет це сам не потягне. Тоді треба, щоб кожна район, ОТГ, ті, хто направляє, ну, тобто є механізм. Якщо це все ж таки буде змога їм законтрактуватися і отримати від держави, це зовсім інше. Тому поки що ця позиція не вирішена на рівні держави. Да, ну там же на бюджетній комісії прийняли рішення, воно можливо в якійсь частині, там, хоча це б невеличкий, але допоможе підтримати було звернення від виконуючого обов'язки головного лікаря на мою адресу. Я внесла в порядок денний цю пропозицію, депутати підтримали. Це невеличка така підтримка і поштовх до того, що ми готові допомагати госпіталю. Це 100% оренди, те, що орендується сьогодні орендарями іншими на території госпіталю, вони можуть залишати цю орендну плату собі. Ну, це буквально, я ж кажу, мінімум, ми навіть не вважаємо, що це така прям підтримка, це просто нормальна співпраця. І я вважаю, що, в принципі, ми вже це обговорювали, потрібно всім нашим закладам віддати ці 100% орендної плати, щоб вони вже самі змогли ці кошти і відповідали за рівень надання послуг, розумієте? Тобто зараз цю концепцію я почала обговорювати і думати, як це владнати. Обласна клінічна лікарня. Ми бачили, як медичний заклад потерпає від зливів, які у нас були там в червні, на початку липня. А фактично затоплювалися приміщення, які вже були відремонтовані. Це не говорячи про те, що вони ремонтувалися довго, ну а тепер знову така халепа. Ну а вчора інтернет-видання поширили відео і фото, двір лікарні фактично захаращено будівельними відходами. Ну і, власне, ми можемо говорити про те, що така ситуація негативно впливає і на авторитет влади в тому числі. Я з вами абсолютно згодна. Я думаю, що ви бачили неодноразово мої... Ну, можна сказати, вже навіть крик душі був, тому що, на жаль, обласна рада сьогодні в тих повноваженнях, яких працює, не є замовником цих будівництв. Тобто ми фактично є власниками, але замовник будівництва і той, хто обирає підрядника, я просто, щоб громаді це було зрозуміло, це не ми, це обласна державна адміністрація. І всі наші намагання направити в законне русло роботу підрядників, ну, десь ми зрушили по онкоцентру. Тому що ми одразу зазначили, депутати, якщо ми хочемо, щоб онкоцентр не став довгобудом, тому що це неприпустимі речі, люди просто, ну, що таке онкоцентр, ми розуміємо, це надання термінової допомоги, да, тому... Ми зібралися, ми відкинули всі політичні моменти, хто хоче напіаритися на цьому ремонті. І ми сказали, так, ми виділяємо гроші, але виділяємо на 10 мільйонів менше те, що подавала обласна державна адміністрація. І ми, і депутати, голова бюджетної комісії Бондар, і мій перший заступник Садрідінов, ми всі сиділи і прям розглядали кошторис, отак. Це було багато часу витрачено, і про це людям не будеш казати кожного дня, о, ми кошториси розглядаємо. Але ми фактично виконали не свою роботу, розумієте? І ми розглядали кошторис навіть, а скільки ліфт буде коштувати? 2 мільйони у вас закладено, а я бачила такі розцінки 650 тисяч. А навіщо? Ви розумієте, що були закладені багато таких, начебто незначних, але це кримінальна відповідальність.
Я трошки відійшла в сторону, тому що я сказала вам одного разу, що питання будівництва, реконструкції всього, це взагалі окрема тема в плані того, що нема ні стратегії будівництва, нема відповідальності, ніхто ні за що не відповідає. А депутати, якщо ми не проголосуємо з вами за ремонт дитячого відділення, то хто буде винні? Депутати, правильно? І розумієте, я ж і сказала, це відкрито, що ви обираєте такі заклади, коли ми не можемо не проголосувати, а потім хто винні? Депутати. Тому я ще раз хочу наголосити, що підрядники повинні працювати в рамках договірних відносин. Договірні відносини передбачають і вивіз сміття, і прибирання території, розчищення майданчика будівельного. Я як юрист все це розумію. Тому відповідальність на обласній адміністрації, нехай вони це контролюють, нехай за це відповідають і отримують критику на свою адресу. І буквально сьогодні буду направляти листи, щоб і управління капітального будівництва, і щоб голова адміністрації проконтролювали процес будівництва. В тому числі ми також це контролюємо. З нас, скажімо, функція контролю як депутатського, вона не знята, і ми будемо їздити контролювати. Але змусити виконувати обов'язки може, розумієте, да, той, хто укладав договор. Так же і подати в суд, і подати в інші інстанції. Яка поточна ситуація зараз зі спортивним комплексом «Трудові резерви»? Ви знаєте, тут є позитивні новини. Буквально, будучи в Києві, відпустки, але в той же час спілкувалася з представниками міністерства і отримали лист від Міністерства освіти, про які завчасно розуміли, що така буде відповідь, що готові підписувати акт прийому передачі. Значить, з комунальної власності ми передаємо колишню дитячу інфекційну лікарню і отримаємо в комунальну власність області трудові резерви, палац спорту, як він називається, да, і басейн. Єдине, що сьогодні у нас питання проблемне залишилось з дахом. Я вже направила лист на обласну державну адміністрацію, що, в принципі, якщо ми не затягнемо з документами, а в моїх інтересах і в інтересах громади швидко провести цей обмін, то тоді ми можемо терміново виділяти гроші з резервного фонду і робити ремонт. Тобто сьогодні вже необхідно готувати цю документацію. І, тобто варіант, як відремонтувати дах, є. Тут тільки треба буквально тиждень-два, щоб не було затягування в процесах передачі. Ну, я розумію, що міністерство готується документи, це не просто документи, тому що передати нам комунальну власність – це одне, а їм зараз прийняти від нас. Юридично там є певний набір роботи, але я кожного дня майже на зв'язку з міністерством і з виконавцями, контролюю особисто, сподіваюся, що тут буде позитивне рішення, і все ж таки наша ДЮСШ обласна отримає повноцінне приміщення, де ми будемо власники, і ми зможемо вже потім планувати реконструкцію, ремонти і взагалі розвиток цього центру, тому що я вважаю, що там можна дуже гарно розвинути цю структуру. Там є і вихід до річки, є і можна і майданчики поставити. Тобто, потенціал є. Да, потенціал є, і це може бути центром надання спортивних послуг, в тому числі десь і платних. Оплатних – це нормально, якщо можна буде залучати. Ви ж не будете проти піти покупатися в басейні? Звичайно. Тому може бути така змога з'явитися, я сподіваюся на це. Добре, будемо сподіватися на краще. Бачимо, що в результаті перерозподілу державного бюджету Миколаївська область отримує додаткових майже 360 мільйонів гривень на ремонт автошляхів і будівництво габаритно-вагових комплексів. Ну, ми бачимо, що в основному ці гроші підуть на Н-11, Н-14, це державні дороги. У них те, що називається, тяжка доля. Будемо надіятися, що вони будуть доведені до ума. 16-го року ми за ці дороги боролися. Так.
Значить, чи буде можливість у обласної влади, зокрема обласної ради, якось контролювати, дивіться, як використовуються ці кошти, я розповім, коли їх чому... область отримає і, власне, яка їх до подальша буде доля? Відслідковувала цю постанову, теж якраз будучи відпустки, побачила у своїх колег, що є ця постанова, і ще навіть не було офіційного озвучення, що вона вже є на області. Значить, що ми отримаємо? Мене там дуже, ну, по-перше, порадувало, що ми отримаємо кошти на завершення ремонтів Н14, Н11. Ці дороги, за які ми боролися, перші 10 кілометрів дороги Н11 були зроблені, коли саме ми, депутати обласної ради, не дозволили вилучення, якщо пам'ятаєте, 80 мільйонів гривень, коли у нас була зміна керівництва служби автомобільних доріг, тоді звільнявся Антощук, там були питання, що приїхав Шульга з іншої області, але ми змогли розпочати тоді цей ремонт перший. Також щодо Кропивницького, то там взагалі, якщо пам'ятаєте, в 18-му році виїхали на пікет до громади депутати обласної ради, тоді Талпа, Бондар, Катріч, і ми підтримували громади. Я завжди кажу, що те, що сьогодні анонсується як велике будівництво, ви можете його назвати як хочете, велике будівництво від президента, але те, що ми боролися за ці дороги, і щоб нас почули, і міністр Криклій, коли приїжджав сюди, і я ще раз наголошувала, що Н14 ще тоді не було виділено такий ресурс. Тому, звісно, ми всі чекаємо, що ці дороги будуть завершені. Як будемо контролювати? А таким чином, що саме депутати обласної ради проголосували на комісії, яку визначили в понеділок, і ми даємо обласні гроші з місцевих бюджетів ще додатково на проєктування державних доріг. Особисто я завжди підтримувала, що необхідно давати гроші на дороги, але розуміючи, що з цих 300 мільйонів гривень ми отримали 40 мільйонів на проєктування, я означила, чи можете ви встигнути їх освоїти. Тому ми будемо тримати постійний зв'язок з головою служби невеселим Владиславом, так як він наш колега. Він завіряє, що він зможе запроєктувати і ці гроші використати. Тому гроші отримані саме на проєктування, що дуже важливо. У нас є з вами проблемна дорога, це дорога національна Н24, дорога на Київ, Вознесенськ, Первомайськ, яка не запроєктована, яку необхідно теж робити капітальним ремонтом. У нас є дорога Р-55, яка зможе розгрузити дороги і Н-11, і Н-14. І проблематика також, тут хотілося б означити, що спостерігала за проблематикою по, знову ж таки, фури, як ми називаємо, вантажівки перезавантажені. Тому що сама проживаю, батьки зараз проживають, якщо їхати на Н-11, я розумію, що це колапс для людей. Не проїжджає маршрутне таксі, не проїжджає швидка, не дай Боже. Тут теж питання дуже болюче, постійно одні розмови, але у нас збиралася робоча група неодноразово. Ще з Жолобецьким розпочинали техніко-економічне обґрунтування будівництва об'їзної дороги через трасу, яка виходить на Херсон, і потім це Шевченкова, об'їзна, і на вихід на порти. Тому тут необхідно знову не тільки направляти листи на президента, а самим сідати регіональною владою і думати, як виходити з ситуації. Тому що будівництво сухого порту, чи відстійник, як його правильно називають технічно, це вже спеціалісти, просто вкрай необхідно. Але таким чином ми розуміємо, що і стівідорні компанії повинні бути витрачати гроші на те, щоб зробити цю послугу доступною. Ви розумієте, сьогодні ми виходимо з сезону в сезон, фактично нічого не вирішується, а дороги наші і ті гроші, які сьогодні отримані, ви кажете, вони потім просто знищуються вщент такими перегрузами, і це ж буде до листопада місяця у нас продовжуватися. Тому моя думка, що тут необхідно все ж таки бізнес, щоб теж дуже відповідально до цього поставився і зрозуміли, що якщо не буде послуга врегульована інфраструктурними об'єктами поряд, то
то це просто, знаєте, так, бізнес, який заробляє гроші, так, дає гроші в бюджет, але в той же час ми витрачаємо більше бюджетних коштів, ну, тобто ціна такого, таких заробітків. Одеса, Одеська область будує ще один сьогодні відстійник, по моїй інформації, яку я маю зі своїми колегами в обласній раді. У них вже є один, якщо ви знаєте, да, якщо ми їдемо по трасі М-13. І це сучасний підхід до вирішення цієї проблеми. Якщо ви хочете заробляти гроші, тоді необхідно це питання врегульовувати. Особисто я вважаю, що необхідно тут і долучати і бюджетні кошти. Це не проблема вкласти ту бюджетні кошти, тому що це все одно кошти платників податків. Тобто нам необхідно для себе вирішити, знаєте, як в своїй родині, бюджет родини, як краще його витратити, а не думати кожен за себе. О, сьогодні ми заробили гроші, класно, а дорогі ті нехай почекають. Підводячи підсумок розмови, сьогодні Верховна Рада України призначила вибори, місцеві вибори на 25 жовтня. З'явилася якась визначеність, тому що фактично до останнього часу були те, що називається, ці качелі. Так, були стосовно думки, того, будуть вибори, не будуть вибори, можливо, якось вони будуть відтерміновуватися. Ну, тепер є певна визначеність. Не знаю, наскільки вона остаточна, але 25 жовтня назване. Знаєте, У мене є питання. Як це рішення тепер вплине на роботу безпосередньо обласної ради? Чи це воно згуртує депутатів обласної ради, чи навпаки будуть? Повинно згуртувати. Я думаю, що сьогодні кожен депутат повинен навпаки показати роботу на округах, показати роботу, ще можливо провести декілька робочих сесій, тому що є багато питань, які необхідно вирішувати. А коли може бути скликана сесія ближче? З огляду на те, що літо, COVID-19? Ми зараз дивимося ті питання, які необхідно на порядок денний виносити. Це питання і статутів, це питання інтернатів, це питання профтехосвіти. Я зараз працюю над тим, щоб зрозуміти, наскільки у нас буде порядок денний для того, щоб вийти на робочу сесію. Тому що політика буде якраз в жовтні місяці. І будемо реалізовуватися як політики 25 жовтня. А зараз необхідно попрацювати. Ми працюємо над великим звітом за 5 років. Сьогодні апарат обласної ради, я вийшла, ми систематизуємо, дуже велика робота. Я скажу, всі будуть вражені тим, що є що показати, скільки зроблено для громад, для районів, для області. Тому цю роботу проводимо, яка є... повинна бути. І я думаю, що повинна згуртувати всіх, тому що сьогодні ж виборці будуть дивитися на те, як ми проведемо в роботі своїх останніх, скільки це, 3 місяці роботи. Ну, да. Саме в роботі, я ж кажу, і необхідно залишити за собою вирішені питання, є, які у нас там кадрові питання. До речі, сьогодні проводимо конкурс на головного лікаря інфекційної лікарні. Це конкурс проводить сьогодні обласна рада, і ми сьогодні зібралися комісійно, і дай Бог, ми отримаємо повноцінного головного лікаря і визнаний конкурсант вже 21 липня буде проведений сам конкурсний відбір. Тому багато дуже роботи, ви знаєте, яку необхідно привести в порядок, а вже підемо доводити людям, да, хто має право бути в наступній каденції. Ну, добре, бачимо, що настрій у вас добрий, енергія є після відпустки і відпочинку. Тому... Да. Треба завжди брати невеличкі відпустки для того, щоб потім гарно працювати. Щоб брати на себе великий обсяг так. роботи. Вікторія Москаленка, голова Миколаївської обласної ради, була сьогодні нашою гостею та відповідала на наші питання. Дякую, все найкраще, успіхів вам, до побачення. Дякую.